Вітаю, час новин. У студії працює Ольга Котляр. Про теми випуску коротко. Безпечний відпочинок. Як на Черкащині рятувальники перевіряли дитячі табори. Повинно бути два вогнегасники, в нашому випадку один. Піску, як ми бачимо, тут немає. Для дітей із категорійних родин в обласному центрі організували табір. Які розваги підготували? Навколосвітня подорож заради доброчинності. До Черкас завітали батько і син, які збирають кошти на реабілітаційний центр. Дуже багато дітей вже к 20 рокам, що народилися з гемофілією, не здатні, власне, пересуватися. Триметрові ліхтарі музиканти і мурал можуть прикрасити черкаську школу номер 1. Що потрібно, аби реалізувати цей проект? Ліхтарі – це світло, це просвітництво. Якщо вони музичні, то вони несуть світло і радість дітям-дорослим. Наявність засобів індивідуального захисту, протипожежного інвентаря та дотримання санітарних норм перевіряли сьогодні у дитячому таборі «Дахнівська Січ», що у Свидівку неподалік Черкас. Робили це рятувальники та представники Держпродспоживслужби області. Чи виявили порушення, знає Дар'я Шевченко. Свою перевірку пустим табором інспектори розпочинають із огляду дитячих кімнат. Тут, каже спеціалістка управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Тетяна Рибак, мають бути антисептик, рідке мило та дистанція між ліжками у 1,5 метри. Рідке мило передбачено, паперові рушники, бачите, не хочуть збережити плитку такі. Порушень, каже жінка, у будинках для проживання дітей не виявили. Далі оглядають прилеглу територію. Зі слів інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій Сергія Гладуна, на території мають бути протипожежні щити. Нині вони укомплектовані не повністю, додає чоловік. Повинно бути два вогнегасники, в нашому випадку один. Піску, як ми бачимо, тут немає, мабуть. Взагалі немає піску. Ну і також дві лопати, сокири, все по два. При відсутності тих самих первинних засобів пожежогасіння чи невідповідності їх на початковій стадії буде ускладнено якби гасіння пожежі, той самий, на даний момент уявний, так далі. І тим самим підрозділам, які перебудуть уже потім на ліквідацію цієї пожежі, буде складніше виконувати свою задачу. Інспектори оглянули також басейн, їдальню та медичний пункт, розповідає директорка дитячого табору «Дахнівська Січ» Людмила Цимбалюк. Порушень не виявили. Жінка зазначає, підготовку до сезону розпочали весною. Табір розрахований на 170 дітей. Цьогоріч тут відпочиватиме 83 особи. В цьому році ми будемо працювати в умовах обсервації, тобто ні вихователі не будуть виїжджати, ні дітей. Додому не можна брати на сутки і приїжджати батькам до дітей. Оскільки територія у нас велика і закритих приміщеннях у нас і не було, тобто всі заходи завжди проводилися на вулиці, сцена у нас на вулиці знаходиться. Єдине був кінотеатр в приміщенні, як ви бачите, ми його перенесли ось сюди на вулицю і зробили ще один малий кінотеатр, малу сцену на вулиці. Начальник обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Максим Зеленський каже, на Черкащині нині 13 таборів, з них 10 серпня відкриється 2. І додає, після пропуску цьогорічного сезону не всі з них зможуть запрацювати повноцінно. Вони працюють сезону фактично 90 днів і трішки менше. Є величезна пересторога, тому що на наступний рік буде важко відновити роботу, а можливо взагалі не відновлять. Перше, що буде надія, чому? Тому що відпрацьовано механізм, як буде оздоровлюватися на сьогоднішній день, відпрацьовані норми. Тому власникам можна буде вже визначитися, як треба і що потрібно відновити, що зробити. Є регламент роботи. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Нагадаємо, як зазначив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, з 1 серпня в Україні дозволили роботу дитячих таборів на територіях із зеленими та жовтими рівнями епідемічної небезпеки. Черкаська область перебуває у зеленій зоні.
4 нових випадки коронавірусу виявили за добу на Черкащині. Загальна кількість інфікувань з початку карантину – 959. Здолали хворобу 799 черкащан. Летальних випадків – 35. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я області Лариса Кошова. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, в Україні за добу зареєстрували 1271 випадок COVID-19. Усього станом на 5 серпня 75490 випадків інфікувань. В Україні одужало 41527 осіб. Померло від коронавірусу 1788. Літній табір для дітей, родини яких опинилися у складних життєвих обставинах, організували працівники Центру гостинності разом із Центром соцслужб для сім'ї, дітей та молоді у Черкасах. Про це розповів координатор центру Віктор Дивнич. Додає, кількість учасників та час перебування обмежили через карантин. Як розважатимуть дітей та чого навчатимуть, знає Тетяна Рева. Влад! Саня! Так в ігровій формі діти знайомляться один з одним. Тут у центрі гостинності на них чекає дводенний табір, розповідає координатор центру Віктор Дивнич. Вони будуть спілкуватися, вони будуть мати невеличкі заняття по правилам поведінки в суспільстві. У них буде творча частина, будуть поробки. Завтра ми запросили національну поліцію, вони проведуть з ними невеличкий тренінг, як правильно себе поводити на вулиці, на воді, як правильно себе поводити з чужими людьми. Всі діти, а їх через карантинні обмеження запросили 20, каже координатор центру, із родин, що опинилися у складних життєвих ситуаціях. Аби їм під час літніх канікул поліпшити настрій, розважити та підвищити обізнаність з питань власної безпеки, працювати до центру гостинності прийшли волонтери. Серед них Семен Толкачов. Хлопець каже, спробує налагодити контакт з дітьми та вже для цього підготував кілька ігор. Мені це подобається, тому що я розумію, якщо я допоможу зараз їм їх життя зробити краще, то наша країна буде з хорошими людьми і з просвітаючою молоддю. Любов Головньова теж волонтерка. Жінка – заслужена артистка України, розповідає, чому вчитиме дітей. Навчити співати пісень і привчити якби навики до народної пісні. Кожна така гра має свій сенс, каже Віктор Дивнич. Вони рухливі, аби діти не соромилися виражати емоції та легко знайомилися з однолітками. Катя Зубалі розповідає, що очікує від табору. Знаходити нових друзів, спілкуватися з усіма. Арсен Кудельський теж учасник табору, говорить, сюди прийшов із друзями. Ну, мені тут подобається, тут весело. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Черкасець Олександр Акимчук сьогодні викликав поліцію, бо його не влаштовувало проведення поточного ремонту підвалу будинку, у якому він мешкає. Із його слів, після відновлення покрівлі підвального приміщення навіс буде закривати вікно квартири. Роботи виконувала управлінська компанія «Нова якість». Майстерка компанії Ніна Сусло говорить, ремонт не передбачає перекриття вікна. Подробиці у сюжеті Тетяни Недбайло. Об 11:30 на виклик черкасця Олександра Кимчука за адресою Смілянська, 110, приїхала поліція. Зі слів чоловіка, його квартира на першому поверсі. Після ремонту даху підвалу йому перекриють вікно навісом. Я мешкаю в цій квартирі. Це всупереч нашим інтересам, мешканців квартири. І я ніяких дозволів на ці роботи не робив. Поки що роботи не закінчені, неможливо сказати, як робітники там зроблять. Чи зроблять так, як воно було раніше, чи зроблять цю кришу длінніше. Лариса Куліш, яка теж проживає у будинку, говорить, заяву із проханням відремонтувати покрівлю підвалу до управлінської компанії надіслали мешканці. Постоянно затікає вода, постоянна влага, сирость. Він же ж тут проживає, в першу чергу у нього сирость. Зараз він нам робить такі погрози незрозумілі. Але цей мешканець не мешканець нашого будинку, він у нас не прописаний. Невеличкий, так як положено по проєкту. Ми нічого не робимо лишнього. Майстерка управлінської компанії «Нова якість» говорить, після відновлення даху навіс не загороджуватиме вікно квартири на першому поверсі.
Житловий будинок Смілянська 110 взагалі зданий в експлуатацію десь приблизно в 60-ті роки. Ніхто з цього моменту поточного ремонту покрівлі над входом до підвальних приміщень не виконував. Мешканці зібралися колективно, підписали письмову заяву, яка була надіслана до нас в управлінську компанію. Ніяких конструктивних таких змін, елементів взагалі до цієї покрівлі не буде виконуватися, буде виконуватися заміна старого покриття над покрівлею на нове. Металеві елементи ніякого взагалі заважання не будуть здійснювати. Опісля діалогу з поліцією чоловік сказав, що поки не потребує допомоги правоохоронців. Питання вичерпано. Поки що так, якщо зробить допомоги поліції ще потребує. Поки що ні. Якщо буде якісь неправомірні дії, звертайтеся. Так я вам хочу сказати, що він... На даний час я тут ніякого кримінального і адміністративного правопорушення не вбачаю. Добре, розуміло, якщо зроблять, я викличу вас знову. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. За їхніми плечами сотні тисяч кілометрів Україною. А сьогодні родина Закутіних зупинилася в Черкасах. 16-річному Андрію ще в дитинстві діагностували гемофілію. Порушення процесу згортання крові, розповів його батько. Почали подорожувати не тільки, аби здійснити мрію усього життя сина, а й привернути увагу суспільства до цієї хвороби. Про віру в себе, в життя і небайдужих. Далі в нашому сюжеті. Маємо запас продуктів, маємо дві великих аптечки і ще одна там. Рація наша портативна. Це не просто автівка, а дім на колесах, говорить батько хлопця Андрій Закутній. На ній вони об'їздили чи не всі куточки України. Ми ніколи не відступаємо. Ми можемо зупинитись, перепочити і рухатись далі, але відступати ніколи. У нас були різні ситуації. Що найважче, я скажу, що найважче, це дороги, жахливі дороги. Один із перших пробігів разом із батьком він здійснив за кордоном на велосипеді. Нью-Йорк, Чикаго. Його ціль була зустрітися з моїм кумиром дитинства. Це був палеонтолог Пух Сарена, один із засвітил цієї науки. Він був моїм кумиром із самого дитинства. Всі документальні фільми, книжки, які я бачив, всюди був він. Андрій Закутній розповідає, коли побачив, що для реалізації мрій потрібно не так і багато. Впевненість собі і підтримка близьких, вирішив відправитись у кругосвітню подорож. Перший етап – Україна. Показати, що люди з такими хворобами є повноцінними людьми, що здатні реалізовувати власні фантазії та мрії. Найцінніші сувеніри із подорожей – враження, говорить Андрій, бо вони залишаються на все життя. Ми майже об'їхали кожен куточок нашої рідної України, і з кожним цим куточком я став ще більше розуміти, що вона унікальна. Кожен сантиметр нашої землі унікальний, повинні його цінувати. Вони фотографуються і ведуть свій відеощоденник у соцмережах. Все, аби спільними зусиллями допомогти сотням інших українців. А це можливо, якщо відкрити спеціальний реабілітаційний центр, додає хлопець. Дуже багато дітей вже к 20 рокам, що народилися з гемофілією, не здатні, власне, пересуватись. В них є проблеми із позвоночним стовпом, із суглобами. Це благодійний автопробіг, ціль якого – збір коштів на побудову першого реабілітаційного центру, що буде спеціалізуватися на хворобах Вілібранта, гемофілія А, Б, аутизм та ДЦП. Нині таких, хто відгукнувся допомогти, чимало. Вже навіть обрали приміщення для центру. Але головне не гроші, а розуміння проблеми, каже батько хлопця. Мені потрібна тверда домовленість з підприємствами, приватними особами, меценатами, інвесторами, які готові вкласти кошти в ремонт будівлі, переобладнання. Це найголовніше. Оплатити приліт сюди реабілітологів, їх тут роботу, навчання наших реабілітологів. У Черкасах родина буде два дні. Окрім спілкування зі спонсорами і просто містянами, для родини організують сюрприз – знайомство із ще одним мандрівником, говорить директорка благодійного фонду Світлана Федорова. Я хочу хлопців познайомити з такою легендарною людиною. Це капітан яхти «Персей». Ми будемо Терлецький Володимир Михайлович. Ми будемо в нашому черкаському яхт-клубі, можливо, покатаємось, поговоримо. Володимир Михайлович ходив у кругосвітку в 96-му році. І я думаю, що у хлопцям буде про що поговорити. Завтра родина відправиться до Вінниці, потім до Хмельницька, далі додому на Закарпаття.
Після цього нас чекає Європа, Північна Америка, Південна Америка, Африка, Близький Схід, Індія, Австралія, країни Індонезії. І по Євразії ми також повернемося вже через, виходить, 20 місяців додому. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Триметрові ліхтарі музиканти і мурал можуть з'явитися у Черкаській музичній школі номер 1. Їх планують створити у межах міської цільової програми «Громадський бюджет», розповів Суспільному її куратор Олексій Дубовий. Переможця обиратимуть зі 106 проєктів. Чим особлива ця ідея та як збираються її реалізувати в музичній школі, дізнавалася Ольга Гуржій. Ось такі ліхтарі з арфою, саксофоном і контрабасом мають прикрасити алею біля Черкаської музичної школи номер 1. Цю ідею директорка закладу Юлія Темченко підгледіла за кордоном. Я бачила цю ідею на теренах минулого СНГ, і вона дуже жвавий відклик мала і в Казахстані, в Білорусі, в Росії. Такі ж ковані ліхтарі, розповідає директорка, в межах громадського бюджету встановили й у Нікополі на Дніпропетровщині. Ліхтарів, я так думаю, буде 5. І одна лавка з арфою, і вона буде впродовж вулиці Байдовішневецького по всіх будівлях нашої школи. Це не лише красиво, це значимо буде, це буде родзинкою, і всі туристи, і всі наші містяни будуть і фотографуватися, і відпочивати. А ще, додає директорка, ось на цій стіні 98-річної школи з'явиться справжній мурал. Його ескіз створила черкаська художниця Катерина Колесник. Це зображення ви зараз бачите на екрані. Тут, каже Катерина, ліхтарі і пташки як символ радості і магії. Ліхтарі – це світло, це просвітництво. Якщо вони музичні, то вони несуть світло і радість дітям-дорослим. Є в художниці ще один варіант муралу. Загалом, каже, їх було 8. Я думаю, що ми ще будемо виставляти на голосування декілька ескізів, щоб людям було більше варіацій для вибору. Хочемо зробити таку перспективу, щоб це була не просто стіна, а така об'ємна, 3D-шна. Щоб це виглядало стильно, сучасно, привернути увагу до музичної культури міста Черкаси. А ще, додає художниця, так хочуть привернути увагу до архітектурної спадщини, адже будівля історична. Втілити ідеї допоможе молодіжна рада Черкас, розповідає її учасник Богдан Черненко. Зберегти – це значить не чіпати. Тому що ми так не зберігаємо, ми просто його покинули і нехай там розвалюється. Наша задача – це привернути увагу. Наша задача – показати, що якщо ми нічого не зробимо, то воно просто розвалиться і на цьому все закінчиться. І потім буде, як з деякими пам'ятками архітектури в Києві, в Одесі, в Харкові. Ольга Гуржій, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Нагадаємо, прийом проєктів для участі у громадському бюджеті завершився 30 липня. Нині їх реєструють на сайті міськради. Потім проєкти проаналізують і відберуть кращі. Проголосувати за них черкасці зможуть у листопаді. І на цьому це усі новини. До зустрічі на Суспільному.